Факультет романо-германських мов – це місце, де мрія про знання мов стає реальністю, що відкриває двері до успіху. Факультет романо-германських мов – це динамічна, креативна, енергійна команда висококваліфікованих викладачів, які пройшли стажування в країнах, мови якої викладають. Ми готуємо фахівців зі знанням англійської, німецької, французької, іспанської та польської мов, лінгвістики та інформаційних технологій. Наші студенти є багаторазові призери всеукраїнських олімпіад зі спеціальності. Також ми отримали визнання на міжнародному рівні. Ми отримали приз за найкращу мовну підготовку від лінгвістичного центру Кембриджського університету. Ми готуємо фахівців за 4 освітньо-професійними програмами. 2 освітньо-професійні програми бакалаврського рівня, англійська мова, друга іноземна мова, література та переклад, комп'ютерна лінгвістика, друга іноземна мова, англійська мова. Та 2 освітньо-професійними програмами магістерського рівня – мовна медіація та ТЕСОЛ та комп'ютерна лінгвістика. Вітаю! Мене звати Костянтин і я студент факультету романо-германських мов. Обрати вищий навчальний заклад було для мене надзвичайно складним завданням, адже я ретельно вивчав перелік найкращих університетів України під час вступної кампанії. Попри те, що я мешкаю в Миколаївській області, я остаточно вирішив, що саме Острозька академія повинна стати моя альма-матер. Я відвідав Острог ще у 2017 році, але згадка про це магічне місце залишила в моїй пам'яті виключно теплі та приємні спогади. Навчальний процес у стінах академії справді надихає та розкриває прагнення долучитися до європейських цінностей завдяки прямій мовній комунікації. Завдяки високому рівню володіння іноземними мовами студенти нашого факультету можуть брати участь у програмах академічних обмінів Erasmus та не тільки. До прикладу, мені пощастило стати студенткою університету Хаєн у сонячній Іспанії на 2 навчальних семестри. Мій одногрупник зараз навчається у Сполучених Штатах Америки, а моя одногрупниця навчалася у Польщі минулого року. Також ми беремо участь у короткострокових молодіжних обмінах та волонтерських програмах, що фінансується Європейським Союзом. Факультет нас всіляко підтримує, адже здобуття досвіду за кордоном є важливим для побудови успішного майбутнього нашої батьківщини. Я дуже задоволений якістю навчання на факультеті. Програма надає глибокі знання в граматиці, в лексиці та мовному аналізі, що допомагає розуміти мову на більш високому рівні. Професори та викладачі є справжніми експертами в галузі вивчення іноземних мов. Вони створюють навчальну атмосферу, де кожен може спілкуватися та почувати себе комфортно. Я рекомендую факультет романо-германських мов для всіх, хто хоче отримати глибокі знання в галузі іноземної філології та побудувати свою кар'єру в міжнародному середовищі. За кількістю працевлаштованих студентів, факультет романо-германських мов є одним з найперших в Україні. Зокрема, в такій світовій компанії, як Grammarly, працює аж 17 наших випускників. А ще маю змогу порівняти навчання в Острозькій академії та американській школі, адже мені пощастило стати однією з тих, хто поїхав і навчався у штаті Вісконсин. Будучи студенткою факультету романо-германських мов впродовж року, я з впевненістю можу сказати – тут набагато цікавіше, ніж в Америці. Процес дозвілля та навчання дуже якісно і професійно розвинений. Сумувати тут ніколи. Обравши навчання на факультеті романо-германських мов, ви отримаєте чудову можливість вивчити чимало мов, які є одними з найпопулярніших у світі. Серед них – англійська, німецька, французька, польська та іспанська. Висококваліфіковані працівники, застосування знань на практиці, лінгафонні лабораторії, новітні методи навчання, а також дружня атмосфера. Саме це пропонує наш факультет. Незважаючи на непередбачувані ситуації у світі, ми турбуємося про дозвілля студентів та гарантуємо кожному незабутні та яскраві роки студентського життя, незалежно від форми навчання. Адже відбуваються регулярні спікінг-лаби, традиційний Change Image Day, а також багато інших університетських заходів, наприклад, такі як візитівка, гальшка, спортивні змагання, на яких кожен з факультетів має можливість не тільки презентувати себе, але й показати свій креатив, красу та інтелект. Ласкаво просимо до нашої дружньої родини факультету романо-германських мов. Дозвольте нам відкрити вас світові. Давайте разом відкриємо Україну світу.